Скористалися шансом та запобігли людським жертвам. В Інгульському районі правоохоронцям довелося евакуювати жителів багатоповерхівки через повідомлення про можливість вибуху. У мене весь газ відкрит. Я зараз зберу весь дом. Ви розумієте, що ви можете убити посторонніх людей? Так, да. Я лично розумію. Тому я не хочу жити. Нетверезий чоловік заявив, дає можливість врятувати безвинних жертв. Правоохоронці шансом скористалися. Оперативно на місце ймовірного вибуху прибули усі профільні служби. Загроза виявилася реальною. Навіть в під'їзді відчувався запах газу. Місцевих жителів 2,5 десятки людей довелося евакуювати. Вивели з квартири і телефонного терориста в кайданках. Чоловік встиг протрезвіти та почав усвідомлювати, що ледь не накоїв і за що тепер доведеться відповідати перед законом. Ну, я напорол боку. Чоловікові інкримінується замах на умисне вбивство двох або більше осіб. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.